Народившись без обох рук та без половини лівої ноги, завдяки вірі у Бога та величезній роботі над собою, вона не зламалася під натиском обставин, а досягла неабияких вершин. Стала паралімпійською чемпіонкою з плавання, записала 30 музичних альбомів, об'їздила чи не весь світ, аби поділитися своїм вражаючим життєвим досвідом. Позаду тисячі кілометрів. І ось Лена Марія Клінгвал вперше виступає в Україні перед непростою публікою. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Софіївська виправна колонія – єдиний в Україні заклад для людей із обмеженими можливостями, де відбувають покарання інваліди першої та другої групи. Головний меседж, який намагалася донести до всіх цих людей шведська співачка – не здаватися та вчитися жити в любові. Для мене немає значення, перед ким я виступаю, ув'язнена це чи вільна людина. З одного боку, ми дуже різні, але з іншого у нас у всіх є одні і ті ж потреби. Немає значення, чи є у тебе якісь обмеження фізичних можливостей чи ні. Основна моя мета – розказати, як я змогла подолати обмежені можливості у моєму житті. Мені це вдалося завдяки любові тих людей, які мене оточують, і завдяки моїй вірі. Адже тільки любов допоможе подолати всі труднощі. Тур для Лени Марії Клінгвал організувала українська міжконфесійна місія «Духовна та благодійна опіка в місцях позбавлення волі». Вона буде спілкуватися з воїнами АТО, постраждалими, хто лишився якихось конечностей, отримав травми, увечья. І вона, ну, якби приїхала підтримати, що сьогодні, к сожалению, у нас в країні немає ще таких повноцінних програм, щоб можна було духовно удовлетворить этих людей, чтобы они не было этого посттравматического синдрома, чтобы все-таки, что жизнь продолжается. Життєва історія виконавиці стала для засуджених свідоцтвом того, що ніякі труднощі не можуть стати перепоною для справжнього людського щастя. Я удивляюсь, ну, силою мужества, як от чоловік може без рук, без ног, допустим, ну, жити, виживати. Ну, це треба мати велику силу волі. Главное не отчаиваться и верить в лучшее. Ну, все равно спасибо. Thank you so much, Jesus. Спасибо. Thank you, спасибо. Анна Трушова, Андрій Райський, 9 канал, новини.